І дійсно, ваша партія і представники вашої партії за цей рік ініціювали ряд рішень, які є, ну, на мій погляд, суб'єктивний, досить сумнівними з точки зору тих цілей, які декларувалися спочатку, і тих наслідків, які вони мали потім для держави. Була дуже гучна акція, яка називалась «Блокада торгівлі на крові». І от сьогодні з'явилася інформація про те, що Алчевський медкомбінат перейшов під контроль Курченка. Фактично, Україна втратила над ним контроль. І я згадую, що ваші якраз двоє політиків, які сьогодні вже звучали їх прізвища, Семенченко і Ігор Соболєв, з самого початку казали, що мета цього кроку – це була звільнення українських заручників і це ослаблення Росії як агресора. На сьогодні ми бачимо, що жоден заручник наслідок цієї акції не звільнений. Росія фактично торгує нашим вугіллям, видаючи його за вугілля, яке видобувається в Ростовській області. Плюс наші підприємства, принаймні, які були зареєстровані як українські, вони сьогодні перейшли під контроль Курченка. Ви що вірите, що ці підприємства, які на окупованих територіях, вони були підконтрольні України? Ні, вони були підконтрольні олігархату, який заробляв і заробляє. Ви бачили статки Ахметова за останній рік? Вони збільшилися. Курченко він себе дуже прекрасно почуває. І Росія. Ви знаєте, що Курченко, що вони всі одним мазані. Вони себе всі прекрасно почувають. А хтось з тих, кого ви називаєте, сьогодні арештований, затриманий, в кого щось забрали? Це є імітація боротьби з корупцією. Формулювати не заручники звільнення і не ослаблення Росії, а відібрати, наприклад, Ахметова і віддати Курченку. Тоді це було б чесніше по відношенню до всіх. Є запитання у пана